Майже 5 000 абонентів центральної частини Покровська недільним вечором залишилися без електроенергії. Головною причиною аварійних відключень стали погодні умови, а точніше сильний вітер, який ще у п'ятницю-суботу додав енергетикам роботи. За 2 дні в Покровському регіоні сталося близько 200 відключень, серед яких 40 безпосередньо у місті. На выходных в воскресенье у нас пострадали кабельные линии, было у нас 2 отключения. В воскресенье по городу Покровску первое у нас в 1 часа дня произошло. Вышли из строя 2 кабельные линии, были обесточены 2052 клиента. Второе отключение у нас было в 17:35. Ліквідацію аварії 16 січня займалися 4 бригади. Одне з відключень вдалося ліквідувати близько 9 години вечора, друге виявилося складнішим. Тому всі абоненти були переключені на резервну лінію. Причину шукали за допомогою пересувної електротехнічної лабораторії. Ми попросили допомоги, у нас приїхали спеціалісти з міста Селидова, наші колеги допомагають Покровську шукати місце повреження. По першому эпизоду у нас уже найдено место повреждения, уже ведутся раскопки в районе Оливии. Завершити роботи в центрі міста планують до вечора понеділка. У так званому районі Дурняк, можливо, продовжать ремонт ще й у вівторок. Якщо сьогодні вийде знайти, то, думаю, к завтрашньому дню вся ця система відновиться, да і все. Зараз поки на резервних лініях все працюють. Через неструмлення вийшла з ладу котельня номер 7, що опалює центральну частину Покровська. Тут стався порив на мережі, і вранці проспект Шахтобудівельників та сусідні вулиці залишилися без опалення. Десь приблизно в 17:00 електричество нам подали, але в результаті цього у нас відбувся гідроудар. Порвало теплотрасу, в 4:35 обнаружили утечку, почали перекривати аварійне місце відключення. Ну, котельну запустити не вийшло. З 8 ранку почалися роботи з залученням важкої техніки. І близько опівдні систему запустили. Колектив зробив дуже слажено, уверенно. Быстро обнаружили утечку и приняли все меры для ее исправления, устранения. І це вже не перша ситуація, коли через аварійні відключення електроенергії страждають котельні міста, а як наслідок – його мешканці. З електричества у нас виходить проблема по всьому місту, по всім котельним. Тому що часто аварійні відключення і котельні не розраховані на те, що вони зимою відключаються. Тобто вони повинні працювати в круглосуточному режимі. Уникнути таких ситуацій в подальшому можна, підготувавши резервну лінію електропостачання. Проєкт вже готовий, щоправда, на його реалізацію потрібні чималі кошти.